Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. Ні дня, ні ночі. Як жителі Нікопольщини живуть під постійними обстрілами? Хвороба, про яку не говорять вголос. В Україні з початку 2022 року від ВІЛ та СНІД померла майже 1000 людей. По 300 пасажирів у вагоні без світла, тепла та ковтка свіжого повітря. Як під обстрілами працюють залізні люди, залізничники. Про це та інше більш детально. Нікопольський район щодня під вогнем важкої артилерії та РСЗВ росіян. Останнім часом територію атакують ще й дрони камікадзе. Але ворожих пташок успішно приземляють сили протиповітряної оборони регіону. Від ворожих атак найбільше страждає Нікополь. Через обстріли армії агресора, яка прикривається ЗАЕС в тимчасово окупованому енергодарі, в місті важко знайти непотрощену багатоповерхівку. Подекуди окупанти гатять по місту кілька разів на добу, а сирена лунає годинами. Рашисти цинічно б'ють по житлу. Їхні снаряди руйнують навчальні заклади, лікарні, місцеві підприємства, критичну та соціальну інфраструктуру. Як Нікополь живе під постійним прицілом ворога та чи готове місто до зими? Далі в нашому сюжеті. Так, під обстрілами росіян нікопольчани живуть вже 4 місяці. У цьому під'їзді залишилося лише двоє людей. Решта пожильців багатоповерхівки виїхали до більш безпечних місць. Пані Галина розповідає, коли по їхньому будинку прилетіли два ворожих снаряди, вона була вдома. Все сталося вночі. Ракети пробили дах, понівечили сходи і вщент зруйнували покрівлю. Спершу жінка була дезорієнтована і розгублена, та оговтавшись, пішла по сусідах. Пішли на п'ятий етаж, там жінка живе, ну, сім'я. Им прям в ванну влетела, она как раз с ванны, получается, что вышла с ванны, и у нее снаряд, я говорю, что у тебя с ногой, у нее снаряд пролетел прямо возле ноги, и красная нога. Тут секунда, там минута, и ее уже не было. Потрощені та посічені осколками фасади, вибиті вікна, дірки у стінах та дахах. Понівечених або вщент зруйнованих будинків у Нікополі сотні. Аби відновити людям житло і не залишити їх просто неба до холодів, на місцях прильотів безперервно працюють комунальники. 26 п'ятиповерхівок, які пошкодили снаряди росіян, ремонтники вже відбудували. Зараз завершують 27-му. Кажуть, спершу демонтували зруйновані елементи і зварили нові залізні конструкції, аби відновити бетонні перекриття та покрівлю. Виставляємо опалубки. Будем в скором времени все это перезаливать, делать новые конструкции. От 2 до 3 недель вот такие проблемные, скажем так, дома в плане глобальности повреждений. А на очереди еще 4 дома, но там капитальные, это те, что у нас обрушились целыми этажами. Сейчас дали указание браться за них и восстанавливать полностью квартиры людям. Вже незабаром синоптики обіцяють похолодання, тож завдання комунальників – завершити роботи в будинках якнайшвидше. Загалом Нікополь до опалювального сезону готовий. Ще в 2016 році місто повністю перейшло на альтернативне опалення. Наприклад, комунальні заклади оснащені модульними котельнями. На випадок проблем з електрикою є генератори. А нікопольчани мають індивідуальне опалення – хто газове, а хто електричне. Не залежить конкретно від якоїсь котельні. Це індивідуальні котельні у кожного. У когось це на твердопаливні, у когось газ, у когось електрика. Тому якщо щось пропадає, то є якась альтернатива. Із середини липня, відколи почалися потужні російські обстріли, з міста виїхала більша частина жителів. Ті, хто залишився, гуртуються, аби разом переживати небезпеку. Підтримують місцевих і іноземні благодійні організації. Ілона – волонтерка. Разом з іншими фасує гуманітарку для соціально незахищених містян. Її надає іспанський фонд. Пральний порошок, туалетна бумага, миття для посуду, миття, ну і продуктові набори, олія. Макарони, крупи. Я вирішила, тому що це людям зараз на даний момент необхідно.
дуже треба допомагати людям. І ми виїжджаємо в село, тому що ночувати тут неможливо, у мене дитина. Армія агресора варварськи гадить не лише по житлових будинках, а по об'єктах критичної та соціальної інфраструктури. Звикли до щоденних атак ворога і місцеві лікарі, тож мають відпрацьований план. Зокрема, цей медзаклад першим приймає поранених ворожими снарядами місцевих жителів. Від початку обстрілів таких було 79, майже всі з важкими комбінованими травмами. Іде і забійні рани, і скальповані рани, ураження декількох ділянок, тулуби, кінцівки. Дійсно, ці ураження дуже важкі, це вогнепальні поранення. І на швидке одужання, коли вони потрапляють сюди, ми не сподіваємося, але це лікування йде. Прикриваючись ЗАЕС в тимчасово окупованому Енергодарі, росіяни щодня тримають під обстрілами й інші громади. Окрім Нікополя, страждають Марганецька, Червоногригорівська та Мирівська. Щоночі окупанти з градів та важкої артилерії б'ють по житлу цивільних, лініях електропередач та газоводах. Щоб енергомережа витримала, Нікопольщина, як і інші, живе в режимі тотальної економії ресурсів. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Горіла квартира. Вночі у Новокадацькому районі Дніпра сталася пожежа. На місці рятувальники встановили, що горить оселя на другому поверсі. Вогонь пошкодив домашні речі. Обгоріло також вікно у квартирі. Обійшлося без постраждалих. І ще одна пожежа вночі у Дніпрі. У Чечелівському районі міста горів житловий будинок. На місці вогнеборці з'ясували, займання сталося на другому поверсі. За майже 2 години пожежу загасили. Загоріли домашні речі, дерев'яне перекриття, вогонь пошкодив і дах. На щастя, люди не постраждали. Також рятувальники області встигли визволити з пастки корову. Надвечір неділі у Павлоградському районі парнокопитна впала у зливову яму. А от вибратися самотужки не змогла. З 1,5-метрового провалля свійську тварину діставали трактором. Корову обв'язали буксирувальним тросом та підняли на поверхню. Врятовану бурьонку передали власникам. Зима вже не за горами. У Дніпрі готують до морозів електротранспорт. Так, до холодів готові 185 рогатих та понад 250 трамваїв. А ще підготували 60 одиниць спецтехніки. Нею розчищатимуть колії та контактні мережі від снігу. У повній готовності 14 снігоприбиральних трамваїв. На комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» кажуть, підготовку до зими почали ще влітку. Завезли понад 1000 тонн піску та 10 тонн солі. Але пасажирів попереджають, взимку опалення в салоні вимикатимуть. Щоб пасажири були готові до того, що із-за віяльних відключень отоплення в салоні буде включатися не постійно, а тільки при значительній мінусовій температурі. Чому? Тому що із-за віяльних відключень стабілізації напруження і економії електроенергії ми вимушені піти на такий ход, тому що потреблення в тягом режимі потребління отоплення в осінньо-зимний період – це десь около треті потребленої електроенергії. Захворювання, про яке не звикли говорити вголос. ВІЛ, СНІД. Люди замовчують, бо побоюються осуду. А тим часом хвороба шириться. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні від недуги з початку року померли 955 українців. Із січня по вересень офіційно зареєстровано понад 9 тисяч нових випадків ВІЛ-інфекції та ще 2 тисячі СНІД. Насправді ж інфікованих втричі більше, наголошують медики. Часто хвороба протікає безсимптомно і дізнаються про неї хворі запізно. Тому дієвий спосіб – регулярне тестування. Де його можна пройти у Дніпрі? Анастасія Вільхова розповість. «20 секунд і маєте результат. Експрес-тест сьогодні робить Ірина. Вона мати та бабуся. Знайшла час для тестування на ВІЛ-СНІД, бо хоче дожити до глибокої старості та й правнуків понянчити. Я роблю кожні півроку такий тест, бо ніхто не виключає манікюр, педикюр, мало ли там
Ну, все буває в житті. Я дуже багато читала і знаю про ВІЛ-інфекцію, і тому вважаю, що ця інфекція не тільки може бути у наркозалежних, це захворювання общого населення. Аналізи за допомогою спеціальних одноразових тест-систем. Їхня точність майже 100%, розповідають у громадській організації «Синергія душ», яка влаштовує тестування. Беремо цю тест-систему. Берем и проводим сверху, берем слюновую жидкость, берем снизу так берем слюновую жидкость. Все, вставляем в тест-систему, ждем 20 минут и результат готов. Результати тестів анонімні. Фахівці наголошують, позитивний діагноз – це скоріше інструкція, як діяти далі, аніж вирок. А головна зброя на цьому шляху – інформування та своєчасна діагностика. Завдяки доступу лікування на сьогоднішній день ще живуть люди, які були інфіковані в перші реєстровані діагнози ВІЛ-інфекції. І сьогодні антиретровірусна терапія, вона забезпечена таким чином, що це, як правило, це одна таблетка, і вона приймається в зручний для людини час. Експрес-тести безкоштовні. Так само безкоштовне лікування. У Синергії душ зазначають, що місяця з 500 обстежених майже 10% нові зареєстровані випадки. Ніхто не може знати, бути впевненим можна тільки в собі, але ми не можемо бути впевненим на 100% в своєму партнері. Поэтому до того, и мы не можем быть уверены, вроде бы мы знаем, но партнер может быть до нас там с кем-то, да, еще там какие-то имел отношения, поэтому проверяться нужно, это необходимо. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ, з початку року на Дніпропетровщині зареєстрували понад 3000 нових випадків ВІЛ-СНІД. Померли більш ніж 200 людей. Це другий антипоказник по Україні. Випереджає нашу область Одеська. Аби зробити тест на ВІЛ-СНІД, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Університет третього віку тримає свій фронт та запрошує до лав закладу нових бійців. Відтепер стати золотими студентами можуть і переселенці. Через війну деякі заняття переформатовані та проводяться онлайн. Дистанційно тут зараз викладають іноземні мови, читають лекції з України та мистецтвознавства, психології та здорового способу життя та дають ази комп'ютерної грамотності. Студенти елегантного віку опановують китайську гімнастику з ракетками, омолоджувальну зумбу та скандинавську. Динавську ходьбу. Для рукодільниць – майстер-класи, для театралів – квитки. І все це безкоштовно. Більше інформації за телефонами, що на екрані. Ми відкриваємо набори до безкоштовних екскурсій як до ботанічного саду, зоологічного музею Дніпровського національного університету, до Минори. Будемо пропонувати і надалі безкоштовні квитки до театрів нашого міста. Формуємо і будемо формувати очні групи з вивчення мов, які я зазначила вище, це англійська, українська, польська та німецька. Також це будуть групи з вивчення смартфонів та основ комп'ютерної грамотності. Персональний воєнний онлайн-щоденник «Свідок» доступний кожному. Віртуальна платформа для збору доказів злочинів російських військових та зберігання спогадів про пережиті жахи. Аби завести на порталі «Свідок» персональний щоденник, потрібно зареєструватися. Далі робити власні дописи. Це можуть бути роздуми, спостереження, спогади, розповіді про життя в окупації. Можна додавати фото та відео. За бажанням автор може дозволити публічний доступ до своїх історій або ж зробити їх прихованими. Якщо людина на окупованій території, може поставити спеціальну помітку. Це значить, пост буде доступний широкому загалу, коли їй нічого не загрожуватиме. Розробники кажуть, портал з багаторівневою системою безпеки, тож нотатки анонімні й захищені. Персональна інформація про користувачів закрита навіть для творців платформи. Історії зможуть використовувати журналісти, українські й іноземні розслідувачі, а ще представники Міжнародного кримінального суду як свідчення воєнних злочинів окупантів. Для зворотного зв'язку з автором потрібно відправити онлайн-запит. Зараз, наприклад,
набагато краще зібрати ці свідчення і розповідати про кожен день нашого життя, оскільки це все свіже, це в реальному часі. Після перемоги, якщо це робити, це втратиться багато деталей. І також, як зараз, знаєте, фіксують, стараються фіксувати свідчення очевидців Другої світової війни чи нацистських звірств. І зараз цих людей вже набагато важче знайти, набагато складніше це задокументувати. Тому наша мета насамперед зібрати свіжі історії якнайшвидше і щоб не розгубити жодних деталей. Понад 10 мільйонів за Rolls-Royce Freddie Mercury. Андрій Данилко продав знамениту автівку вокаліста британського рок-гурту Queen. Сріблястий Rolls-Royce виставили на арт-аукціоні Sotheby's в Лондоні. Авто купили за 250 тисяч фунтів стерлінгів. Це майже 11 мільйонів гривень, повідомив в інстаграмі артист. Новим власником легендарної автівки став українець Володимир Носов. Усі виручені кошти Андрій Данилко передасть на будівництво центру реабілітації постраждалих від війни для дітей і дорослих. Планується, що приймати перших клієнтів центр почне вже на початку 2023 року. Трійку обрано. Українці визначились із журі Нацвідбору на Євробачення 2023. Проголосували за зіркових кандидатів понад півмільйона українців. Опитування проходило в Дії. Отже, суддівські крісла займуть Тарас Тополя, Джамала та Юлія Саніна. Тепер лідери голосування мають підписати відповідну угоду, аби остаточно стати членами журі Нацвідбору. Замети заввишки майже 3,5 метри. Українську антарктичну станцію «Академік Вернацький» замело рекордно великими сніговими кучугурами. Рівень снігу – 345 сантиметрів. Цьогорічний рекорд майже на півметра вищий за торішній, кажуть на станції. Зазвичай максимальна річна висота снігового покриву не більш ніж 2 метри. Зараз деякі замети сягають 6 метрів. Рекордні кучугури оцінили й пінгвіни. Тепер птахи розгулюють прямісінько по дахах будівель. І до новин спорту. Дніпровська спортсменка перемогла на чемпіонаті світу з паралімпійського бадмінтону. Оксана Козина виборола золото чемпіонату в одиночній категорії серед жінок. Змагання проходили з 1 по 6 листопада в Токіо. Ця медаль стала першою для України на чемпіонатах світу з бадмінтону та парабадмінтону. Вітаємо нашу спортсменку! І для душі, і на користь ЗСУ. У Дніпрі організували благодійні змагання з фідерної ловлі з берега. До наших рибалок приєдналися вудкарі з Харкова та Запоріжжя. Майстерність демонстрували 66 учасників. Організатори наголошують, рибалка – це не лише відпочинок, але й спорт. Розраховувати на вдачу на змаганнях не варто, переможуть найдосвідченіші. До речі, всю рибу, яка опинилася на гачку, відпустили назад у річку. Це дуже важливо, тому що коли людина в такий нелегкий час, в стані війни, знаходиться сам в собі, це тільки шкодить. Якщо є можливість займатися, допомагати і вести образ життя, який був до цього, це краще робити. Тому що це гарно для нації, це гарно для суспільства. І тому це дуже добре, що хлопці збирають такі змагання, відволікають рибалок від якихось там негативних моментів. І ще великий позитив, що все це допомагає нашій армії, збирають кошти на допомогу ЗСУ. Першочергова мета цих зборів – це саме допомога 4-й окремій танковій бригаді ЗСУ. Вони зараз працюють на Донецькому напрямку. Раніше, на попередніх змаганнях, ми передавали їм автівку, також збирали кошти на її пригін, ремонт, фарбування і так далі. А сьогодні ми збираємо гроші на генератор. Нам вдалося зібрати під час цих змагань 29 1300 гривень. Комплексна підтримка та допомога. У Дніпрі соцпрацівників привітали з професійним святом. Подякували за сумлінну працю та вручили квіти. 24/7 вони допомагають місту, опікуються самотніми літніми людьми та підтримують родини, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. А з початку війни під своє крило взяли й переселенців, які наразі у Дніпрі майже 180 тисяч. Допомагають з реєстрацією і тимчасовим прихистком, отриманням виплат, а також надають інші види допомоги.
До нас звертаються сім'ї з дітками з особливими потребами, які виховують малюка, можливо, вже з порушеннями, або тільки є лише ризик їх виникнення. Це також сім'ї є з числа внутрішньопереміщених осіб або місцеві жителі. Так, ну, ми проводимо первинну консультацію, розмовляємо, діагностуємо цю сім'ю з цією дитиною. І надалі вже обираємо шлях, яким ми будемо працювати. Я хочу сказати слова подяки не тільки нашим нагородженим, а всім роботникам нашої соціальної сфери за те, що вони допомагають місту, за те, що вони допомагають своїм підопічним, займаються цією тяжкою працею у такий скрутний дуже для країни час війни. Ризикуючи власним життям, вони рятують життя інших. Своє професійне свято цими днями відзначили і залізничники. Машиністи, провідники, диспетчери та усі ті, хто працює на залізниці, без перебільшення – герої. Люди, які попри обстріли їхали в саме пекло, аби звідти вивести людей. До Дня залізничника наша Ольга Величко зібрала ексклюзивні історії, які водночас і торкають, і розбивають серце. Перші герої сюжету – це бригада провідників евакуаційного потяга. Залізничники, які з Покровська до Львова вивозили за одну дорогу кілька тисяч людей. Зазвичай вагон перетворювався на ковчег Ноя і вміщував до 300 наляканих пасажирів. Доброго дня! Вітаємо вас! Ми зустрічаємо начальницю евакуаційного потяга пані Тетяну по обіді на пероні. Я вже 6 місяців працюю на цьому рейсі. Перший рейс, куди рушила її бригада у березні, був Покровськ. Уламки в Покровську я бачила на пероні, були уламки, були посічені вікна, посічений фасад вокзала. Тетяна каже, по прибуттю не могла повірити очам. Їхній потяг буквально обліпили сотні наляканих людей. Жінки, чоловіки, старенькі буквально кидалися у вагони, аби тільки не залишитися під вибухами. Та найстрашніше було слухати про війну від дітей. Їхала сім'я з Лисичанська, дитина 6 років. Цей маленький хлопчик каже, в мене на... Каже, я бачив, як друга його розірвало. Це розповідає мені дитина 6 років. Їхній потяг порятунку видають вікна. Наші реалії такі, заклеєні вікна, ось задля безпеки. Тепер так, це так їздимо. Провідник евакупотяга Станіслав згадує, як це було в перші тижні війни. До зрівняння підійдуть кільки в банки або шпроти, щось таке. Отак от 280. Десь. Заходьте, будь ласка, гості відні. Отак от, 12 тут, 12 тут, 12 тут, 12 отак, 12 отак. От і ще отак от, собачки, кошечки. Все, що можна було, оце Ноєв ковчег був такий. Практично без свіжого повітря, тепла, світла. 300 пасажирів в одному вагоні перетворювались на одну сім'ю. Ділилися водою, заспокоювали один одного. Людей відвіз, а далі на себе вже не хватило. Порати себе часу не мали, каже провідник. А ще ж були і такі пасажири, які самотужки про себе подбати не могли. Отак от бабушок та дідушок водити до туалету. Пісяти, какати з ними. Де беруться сили? Я вірю в перемогу, я вірю в наші збройні сили, я вірю, що перемога буде скоро. Покровський потяг вкотре рушив за людьми на Донеччину. Евакуаційний поїзд прибуває на Кашуполі до першої платформи. Доброго вечора вже. Ще раз раді вас бачити. Вечора. За півгодини до 20-ї на вокзал Дніпра прибуває евакупотяг. Вже з пасажирами. Бригада залізничників привезла людей. Наляканих, деяких травмованих, але врятованих. Єлі втекли оттуда. Нам предлагали нам на Ростов уїжджати. Ми сказали, прийде Україна, ми поїдемо на Україну. Російські солдати предлагали уїжджати, ми сказали, ми не поїдемо. Прийшли наші хлопці і нас, спасіба їм, вони вивезли нас. Спасіба нашим солдатам, низький уклін їм, ангелам життя, всім людям, які нам допомогли. Та годували нас, відійде. Оставили. Великий уклін. Дай Бог їм всім здоров'я і цьому потягу, всім працівникам, всім, щоб ми вижили з цього аду.
Старшості пускали на нас і гради, і авіацію, і фосфор. В очах цих людей біль та страх. Ракети над головами літали, розривалися рядом буквально. Стекла. В квартирі у нас ні одного стекла. Балкон в місті з рами вилетів. Провідники намагаються заспокоїти та обігріти. Може, хтось чайку бажає або кави? Страшно саме, як нічого не стріляєш. Ото страшно. Ще й огород убирали. Під обстрілами? Щось старалися робити. Чеснок, лук було. Картошку не успіли. То труд, то по осені садилась. То потрібно збирати. Попереду у них шлях до Львову. Провідники обігрівають вагон, готують чай, підтримують словом. На когось на кінцевій зупинці чекають рідні, хтось просто їде в нікуди. А провідник Станіслав, як відвезе людей, чим дуже поспішатиме до своєї домівки. Попасти додому і поцьомати собаку рідну. Прямо в пузо, рожеве. Так, французька булька, Буся. Ось вона моя Буся. Моя маленька радість. Евакопотяг вирушає. Попереду перемога. До зустрічі в мирному Покровську та Дніпрі. Мирного неба над головою. З евакуаційного потяга Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».А наступна наша історія про провідницю, щоправда, кудлату. Собачка Ніколі разом із провідницею Тетяною теж евакуюють людей з гарячих точок. Як працюється з чотирилапою помічницею, дивіться в наступних випусках. А одразу після новин привітання з залізним героєм адресують наші народні експерти. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті, сюжети на YouTube. Тримаємо стрій, ми – мужня країна Україна.